спровокувати бійку, і щоб тут зайшли мінти і зачистили Майдан. Так, то ти є провокатор самий настоящий. Ти хочеш спровокувати. Припиніть, будь ласка. Ти є провокатор і хочеш спровокувати. Не можна було виходити, не маючи спільного рішення. Його треба намагатися, але не таким чином, розумієш? Так речі на Майдані не робляться. Певна позиція на Майдані сталася, яка дуже багато майданівців не влаштовує. Ну, і у нас є своє бачення, яким має бути Майдан. На наш погляд, Майдан має бути відкритий для всієї країни. На наш погляд, немає сьогодні від кого підтримувати на Майдані полувоєнний стан, барикади і так далі. На наш погляд, Майдан треба перетворити в громадську приймальню, яка опікувалася справжніми проблемами в Україні. Біженці. Всі проблеми пов'язані з війною на Сході. Є маса проблем прямо тут, у Києві, на які треба реагувати. Практично сьогодні ці механізми або не існують, або вони кволі. Треба однозначно вирішити питання з тим, щоб між владою і Майданом створився певний координаційний орган. І коли б Майдан вів з владою діалог, але конструктивний, не розсмикувати владу по мілочам або брязканням зброї. Такого обговорення, яке би дало нам підстав вважати, що хтось за те, щоб забрати барикади чи відкрити Хрещатик, чи забрати майданці звідси центру Києва, не було. Кожне віче, на яке сходяться кияни, і ми запитуємо перед тим, чи тут є саме на Майдані кияни, майже всі піднімають руки, тобто приїжджих дуже мало, приходить на віче, переважна частина киян. І ми задаємо питання, чи ви за те, щоб відкрити Хрещатик? Голосують проти. Чи ви за те, щоб забрати барикади? Голосують проти. Чи ви за те, щоб піти з Майдану цим людям, які залишилися тут на Майдані? Голосують проти цього. Майдан – це живий організм, постійно діючий. Він не просто стоїть, як дехто стверджує, він працює. Цей організм, звичайно, що має якісь ще недоліки, якісь недопрацювання. Воно завжди було. До досконалості, звичайно, всім далеко, і в тому числі організації цієї структури. Ми усвідомлюємо, що Майдан треба переформатувати, і ми працюємо над цим. І намагаємося зробити, підтримати наших хлопців, які воюють на Сході, і тиснемо тут на нашу владу, для того, щоб приймали закони, щоб закінчилась ця бездієвість. Ми бачимо Майдан в дії як контролюючий орган. Ми стоїмо для зміни системи влади. І ми не досягли своєї мети. Те, що відбувається зараз в країні, це зміна декорації, зміна облич, але не зміна системи влади. І когось, можливо, хоча б когось до відповідальності притягнути. Що показує на пальці? Що є якісь? Yes.